На Дніпрі тривають пошукові роботи. Проти суботника у день тиші. Таки достукатися до своїх слуг народу намірилася громада міста. Перекрити рух транспорту через вулицю Пілотів сьогодні погрожують місцеві мешканці. Кому та скільки працювати вирішували сьогодні у мерії чиновники та поліціянти. Мешканці будинку по проїзду Арсенальному втомилися жити у постійній тривозі за своє життя. Весняна виставка котів обігнала вихідними усіх прихильників цих чотирилапих. Щиро вітаю про це і не тільки прямо зараз у випуску «Наш час». На Дніпрі тривають пошукові роботи. Водолази, рятувальники та волонтери продовжують обстежувати акваторію річки та берегову лінію у пошуках останньої пасажирки човна, що перекинувся ще 24 березня. Друзі та рідні дівчини дякують усім небайдужим за допомогу і потребують тієї підтримки і надалі. Пошуки 17-річної кременчужанки у Кременчуці тривають понад два тижні. На березі розгорнуто своєрідний штаб. Як повідомляє очільник рятувально-водолазної станції, на Дніпрі від ранку працює кілька команд. Там на місці події працюють 4 чоловіка рятувальної станції наших, 3 водолази з рятувальної станції. Є волонтери, там 2 човни, а до цього часу було задіяно і «Ралгісер», і катер рятувальний та ДСНС, і було дуже-дуже багато людей, дуже велика кількість обстежених територій, як підводної, так і надводної частини. Кожен день, залучаючи волонтерів, ми согласуємо план дій і проводимо пошукові роботи. Ну, температура води ще на даний час десь 6-7 градусів, це ще дуже низька температура для того, щоб тіло піднялося на поверхність. Ну, хочу сказати те, що і ведуться пошукові роботи також і на березі, залучені військова частина Національної гвардії. В суботу було 50 чоловік, яких ми переправляли, і водна поліція також. Долучилися до пошуків і волонтери. Вони допомагають, чим можуть. Первый день нашел цю лодку, которая утонула. Ночью, тогда, когда она утонула. И если надо, и завтра будем продолжать. Не оставляем в беде. Щодня на берег підтримати матір зниклої дівчини приходять друзі, знайомі та просто небайдужі кременчужани. Користуючись нагодою, через телеекрани вони прохають допомоги у дайверів, які, можливо, не чули про трагедію і готові долучитися до пошуків. Я прошу, не будьте равнодушні. У всіх нас є діти, є батьки. Ми просимо допомоги по можливості. У кого є лодки, у кого є контакти якихось водолазів. Пожалуйста, допомогайте нам. В соцсетях є номера, куди звернутися і допомогти нам. Не будьте равнодушними, пожалуйста. Один в полі не воїн, а вместе ми будемо силою і все-таки дасть Бог, чому-то ми прийдемо. Може нас все-таки услышать і к нам позвонять, предложать допомогу, да, отзовуться. Ми поиски прекращати ніхто не буде. Відповідні звернення про допомогу молодь розповсюджує і через соцмережі. Водночас прохають не спекулювати на трагічній темі. Пользователи соцсети, не пишите, пожалуйста, сплетни, склоки и так далее. Никаких недоговорок нет. Все то, что известно, все то вам информируется. Я всего лишь создаю посты о помощи, прошу о помощи всех неравнодушных людей. Не оставайтесь в стороне, пожалуйста. Особливу ж подяку тут висловлюють небайдужим і підприємцям, які приносять продукти харчування. Одна з пекарень навіть доставляла на берег випічку. Они доставляли нам пиццы, пирожки, вот так вот просто безвозмездно в виде человеческой помощи помогали нам. Спасибо огромное. Натомість без відповіді залишаються запитання людей щодо розслідування трагедії. Не на камеру вони озвучують основні побоювання. Очень много вопросов к полицейским, которых мы не видим, с мамой связь не поддерживают и маму не информируют. Девочки нет уже 16 дней от полиции, мы даже не знаем версии какие-то предположительные. Возможно, это было там не на воде, возможно, все, что возможно. Свидетелей, как бы люди приходят там, ну, разную информацию дают, но в то же время как бы полиция с ними не общалась. Мы очень просим, чтобы дело передали или же в город дел, или же в областную полицейскую организацию. У самій поліції небагатослівні. Як твердять, розголошувати подробиці слідства заборонено.
постійно мама потерпіла на зв'язку зі слідчими першого відділення поліції. Окрім цього, по цей день на воді працюють водні поліцейські, а також працюють бійці Національної гвардії України, які допомагають в пошуках. Стосовно слідчих дій, всі слідчі дії під процесуальним керівництвом місцевої прокуратури на сьогодні проведено. Рідні можуть ознайомитися з ходом слідства. Оприлюднення будь-яких слідчих дій і показання свідків, показання інформації, яка мається на сьогодні слідство, згідно діючого кримінального процесуального кодексу, заборонено. Якщо рідні бажають, або ж особа, яка визнана потерпіла, бажають, щоб кримінальне провадження розслідувалося в іншому підрозділі, або ж іншими слідчими, для цього необхідно звернутися з клопотанням до слідчого і до керівника підрозділу. Тим часом пошуки дівчини тривають. На березі сподіваються, що небайдужі кременчужани відгукнуться і допоможуть продовжити обстеження річки. На сьогоднішній день поиски дівчини йшли, йдуть і будуть йти. Ми будемо шукати до останнього дня і маму не залишимо на берегу ні в якому випадку. На черзі оперативні новини. За повідомленням дитячої міської лікарні, вчора до реанімаційного відділення потрапив 6-річний хлопчик, мешканець Кременчуцького району. Дитина отруїлася насінням соняшника, обробленого для посадки хімічною речовиною. Ще одного 6-річного хлопчика привезли вчора і до відділення травматології. У малого діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку та забиття лоба. Стан дитини середньої тяжкості, обставини з'ясовуються – передає прес-служба мерії. Рятувальники повідомляють, по проспекту Лесі Українки вчора горіла житлова кімната у квартирі. Вогонь встиг знищити крісло та речі, бувші у вжитку. Причину виникнення пожежі встановлюють. На щастя, минулось без людських жертв. Ну і вже поліція нагадує, що з 1 квітня на водоймах Полтавщини триває операція «Нерест», головне завдання якої – захистити об'єкти тваринного світу та протидіяти браконьєрству. Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук очільник обласної поліції Андрій Замахін, за перший тиждень операції виявлено понад 20 порушень. Відкрито 10 кримінальних проваджень за фактами зайняття незаконним рибним промислом. Вилучено майже 200 кілограмів незаконно виловленої риби. Це наш час. Таки достукатися до своїх слуг народу намірилася громада міста. Вже через електронну петицію люди взялися доводити меру та команді, що у день тиші краще вести себе тихо. Змінити дату проведення толоки у Кременчуці від учора 8 квітня наполегливо прохають кременчужани. Петицію до мерії подав Олег Животовський. Автор наголошує, що згідно закону України про вибори президента України 20 квітня визначено як день тиші. У цей день заборонена передвиборча агітація, проведення масових заходів, демонстрації. Зовнішня агітація, що кольором або дизайном може бути пов'язана із агітаційним продуктом певного кандидата. За усі ці порушення передбачена відповідальність, у тому числі і кримінальна. Прошу перенести масовий захід толоку без політики або масовий суботник з дня тиші 20 квітня на інший день. Відзначимо, сама петиція набуває популярності. За понад добу під нею вже зібрано більше половини з необхідних 250 підписів. До інших тем. Кому та скільки працювати вирішували сьогодні у мерії чиновники та поліціянти. Йдеться про засідання комісії, що погоджує торговельним і розважальним закладам міста режим роботи. Тож про нічні гуляння, а ще про непорозуміння між владниками та правоохоронцями – далі у сюжеті. Першим подовженого режиму роботи до 6 ранку прохав розважальний заклад по вулиці Соборній. Але у мерії на те до представника ресторану відразу у відповідь нарікання. В літній період надходять скарги від мешканців прилеглих житлових будинків щодо гучної музики, яка лунає з сезонного майданчика. Ми оперативно, як тільки надходили скарги, приглушували звук, казали ведучому, щоб він тихіше вів свої заходи. Більше того, розуміємо, що після 10-ї, якщо немає клієнтів і ніхто не вимагає музики взагалі, намагалися припиняти відтворення музики. Там проблема, вибачте, не в роботі самого майданчика. На відкритих площадках заборонено використання живої музики, тому що там через дорогу зразу йдуть житлові будинки. Це по санітарним нормам і правилам.
У результаті до 6 ранку розважальному закладу працювати таки дозволили. Але за умови, що саме на літньому майданчику гучна музика лунатиме тільки до 21 вечора. Подовжений нічний режим роботи без обмежень погодили ще 4 розважальним закладам. Оскільки вже на них скарг від містян останнім часом буцімто не було, повідомили у мерії. Чимало уваги цього дня чиновники та поліціянти приділили і магазину по вулиці Древаля, що на Петрівці. Його власниця прохала цілодобового режиму роботи, але із тим, як розповідають чиновники, не згодні деякі мешканці сусідніх будинків. Мешканці скаржаться на порушення громадського порядку, нічні години роботи магазину і прохають обмеження режиму його роботи. Я не можу зрозуміти, які претензії до мене лично, до моїх продавців. Вони нагрубили. Якщо громадський порядок нарушають, то є на це поліція. Хай визивають поліцію, нехай саме люди приходять, скупляються. Я не маю права чоловіку не продати те, що він потребував. 8 повідомлень по вказаному закладу, із них по тілесі мають місце тілесне ушкодження, порушення тиші, там сварки біля закладу. Це ж відвідувачі цього закладу. Ви вночі алкоголем торгуєте? Ну, торгую. Куди дивиться поліція? Не повинен же директор мати. Це є поліція, яка повинна затримати за розбивання громадського місця, власне, протоколи. Таким чином, вирішили, поки на 3 місяці магазин має перейти на звичайний режим роботи, а далі час покаже. До таких собі суперечок дійшло, коли заговорили про кафетерії на Молодіжному по вулиці Героїв України. Із того, що пролунало, заклад працює із купою порушень. Те знають владники, але вдіяти нічого не можуть. Тож кивають на поліцію. На момент обстеження відсутні будь-які документи дозвільного характеру, у тому числі і працевлаштування бармен. Здійснюється реалізація алкогольних напоїв на розлив без відповідної ліцензії на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями. А патрульна поліція чому не передає далі це? Ми передаємо те, що ми реєструємо. Ну, добре, ви передали, що далі не цікавитесь, що далі відбувається. Є інші напрямки діяльності. Які інші напрямки, якщо йде правопорушення? Це ще дорожній рух, те ж саме. Та підождіть, дорожній рух – це дорожній рух. Наші працівники не можуть там ночувати біля цього закладу. Туди звертаються, приходять непонятно хто, розливається непонятно що. У поліції таки пообіцяли до закладу навідатись. Подовжений же режим роботи, як того прохав власник бару, чиновники не погодили. Ще 2 роки тому міський виконавчий комітет своїм рішенням наказав прибрати геть із кременчуцьких дворів перешкоди для проїзду транспорту. Під масовий демонтаж потрапило аж 160 таких споруджень. А сам мер наголошував, що робиться все те, аби забезпечити вільний доступ до будь-якого під'їзду оперативних служб. Чи не подумали, чи не хотіли взагалі думати, пани чиновники при мерії, що, оголосивши бій із дворовими перешкодами, вони фактично прирекли кременчужан на постійну небезпеку, бо відкритими дворами разом із спецавтомобілями поїхав і весь інший транспорт. Саме так вийшло у мешканців 2-го будинку по проїзду Арсенальному. Люди втомилися жити у постійній тривозі за своє життя та життя своїх рідних. І вельми сподіваються, що їх благання про допомогу врешті дійдуть до вух градоначальника. Особливість двору по проїзду Арсенальному 2 в тому, що весь він розташувався на схилі. Тут із гори донизу прямує внутрішньоквартальна дорога, тут впритул до тієї дороги веде вельми крутий спуск просто від дитячого майданчика. І все було нічого, аж допоки років за 2 тому ця внутрішньоквартальна дорога не без допомоги міської влади раптом перетворилася на проїжджу частину з пожвавленим рухом. З тих пір у житті тутешніх мешканців запанували лише страх та тривога, і не безпідставно. Джип їхав, дві жінки з паличкою, чуть не збив. Я сьогодні йду з роботи, він летить прямо на мене, навіть не зупиняючись. Сусіди у нас били, маму збили. І, собаку задавили. То, що собаку задавили. В прошлом году я лично видела, він ударив ребенка, їхав. Отъехал и поехал назад. Он даже не остановился. Я как раз на этой плите, девочка, лет 7. Едет машина, она бегом на ту и поскользается. Вот так до колеса машина не достала, ей по ногах проехать. В
во дворі ж тут 30, около 30 дітей. Вони, мама отак от їх держать за руки, бояться просто, просто-напросто. У мене, як тільки убрали здесь перегородку, чуть ребенка не збили, прямо моментально. Причому водитель проїхав, навіть не остановився, навіть не оглянувся. І так постійно. Якщо ми становимося, зараз буде літо, кусти розростаються, у нас виходить, діти не бачать машин ні оттуда, ні оттуда. Час піки, как раз детвора, когда собираются после садиков, начинаются вот тут гонки по вертикали. По пятницам у нас из гаражей уже подвыпившие, понятно, они вообще ничего не видят, их вообще нельзя останавливать, это запрет, запрет такие машины останавливать. И они начинают тут гонять дальше, дальше, ну им мало. Ездить в магазин через наш двор. Десятки років дорогу понад домом перекривала посередині перешкода для руху. І проблем із під'їздом оперативних служб не виникало, стверджують мешканці. У нас проїхати можна, смотрите, і з тої сторони можна, і з тої сторони. Ми завжди говоримо, коли приїжджає скорая, у нас з тої сторони. Пожарка з тої сторони під'їжджайте, пожалуйста, ми говоримо. І таксі так же само їздять. З тих пір, як за розпорядженням міської влади тут відбувся великий демонтаж, громада ще кілька разів намагалася самотужки поставити перепону, але намарно. Люди підозрюють, що не останню роль в такій категоричності градоначальника до їх двору відіграє близьке сусідство з гаражним кооперативом. Здесь гаражі. Заведуючий гаражом – кум Малецького. І тільки дуру привеземо, поставимо, в этот же день ее убирают. Я как-то подходила к Малецкому, вот он рядышком, говорю, уважаемый, давайте пустим отсюда все машины через вот эти дома Хасаева прямо вам во двор. Что сделают вам ваши люди? Да раздерут на мелкие части. Мы ходили, мы звонили, я встречала его возле его родного подъезда. Он приходил во двор, а тут сидели женщины, просят. Не надо, не надо, не убирайте. Он, ну пусть неделька вторая. И тут же убрали, и на этом все закончилось. До речі, сам пан Малецький мешкає у сусідньому будинку. Щоб через двір градоначальника жваво гасали автівки, такого ми не побачили. А от за ту неповну годину, що спілкувалися з мешканцями проїзду Арсенального 2, транспорту тут надивилися всякого. Декотрих водіїв наша відеокамера навіть направляла на шлях істини. Ті розверталися і їхали дорогою в об'їзд. Ну а нахабних не зупиняло навіть те, що посеред дороги стоять люди. У водіїв пояснення просте. Їм так зручно. Їду в гараж. У мене в гараж. А з іншого боку, як знову, щоб не через двір проїжджати? Так, ну тут же і другі на машинах теж. Ну, тому що тут багато їздить, тому люди... Ні, ну це я собі вже сказала, перший раз таке, що говорять, що їдуть люди, таксі проїжджають, а як по-другому? Ти можеш об'їхати не двором? Ні, ну може і можна. Ви знаєте, ні, ну якщо ближе, так якщо ми їдемо з цієї сторони, що нам крюк накидувати великий такий? Просто щоб вам зручніше. Ну, зекономить, звісно. Тутешній мешканець, він же депутат міської ради Володимир Шибашов, каже, єдине, що вдалося добитися, то встановити дорожній знак «Житлова зона». Щоправда, поставили той знак лише при в'їздах у квартал. Я просив встановити їх на в'їзді в наш двір, отут і отут, тому що знак «Житлова зона», він заперечує, скажімо, сквозний проїзд. Але знаки чомусь встановлено було на в'їзді в квартал. Проблема вся виникає, тому що тут гаражний кооператив і за ранок ну, приблизно ну, до сотні машин виїжджає тільки сюди. Потім відвідувачі центру зайнятості також туди-сюди постійно. Втім, мешканці таки мають великий сумнів, що дорожні знаки навіть у купі з лежачими поліцейськими здатні повернути спокій на їх подвір'я. Мені лично поліція сказала, що ці знаки ніхто не буде придержуватися. Говорить, ми ж не будемо тут ставити пост. Серйозно просимо нам поставити, будь ласка, перегородку. Ми даже, ну, ми як родителі, да, ми збирали тут і підписи ходили з мамочками, збирались на знаки там, ну на знаки вже ніхто не реагує. Також, я думаю, вони наш якісь будуть ще, якщо нам щось додати. Я не думаю, що вони вирішать. Якщо у нас буде тут поліцейський, його поставлять з одної сторони і з іншої, розгон у нас тут хороший взять можна, от там з горки, якраз з цих же гаражей. Поэтому я, ну, ми тільки за перегородку. Об'їхати цей двір дійсно можна з обидвох сторін. Ось так можна це зробити з боку гаражів. А так з боку вулиці Європейської. Це інформація для водіїв. А ось далі вже інформація для роздумів персонально градоначальнику. Бо саме до нього зверталися люди.
Ось так, не збавляючи швидкості, водії здебільшого обирають коротший шлях, який їм гостинно відкрила саме міська влада, вочевидь, не надто переймаючись, що той коротший шлях одного дня, не дай Боже, може вкоротити людське життя. Ну і перекрити рух транспорту через вулиці Пілотів сьогодні обіцяють місцеві мешканці. Громада говорить, допік великогабаритний транспорт, який щодня супроводжує їх малечу до школи. Люди відзначають, коли сядуть тут автомобілі, особливо незважаючи на лежачих поліцейських, а після нещодавньої підсипки ям і того більше. Увесь шлях малечу до навчання пролягає крізь клуби пилу, що займають колеса автівок. Ця дорога щоранку веде до знань дітей 7-ї школи. Директорка освітнього закладу зізнається, дорогу періодично латають, але ця зима значно додала клопоту. Разом зі снігом зійшла більша частина усіх ремонтних і неремонтних видів асфальту. І виникла дуже велика проблема, взагалі практично не можна було проїхати по дорозі. ДРСУ засипали його мілким гравієм. Звичайно, для водіїв це стало краще, тому що ями фактично зникли, але в міру того, що температурний режим почав підніматися і гравій під колесами різко почав перетворюватися в пил, і зараз, коли стало тепло, особливо коли машина їде на великій швидкості, дійсно піднімається пил, якраз в той момент, коли діти йдуть до школи, їм дихати стає не надто комфортно. На сьогодні у цій школі навчається 330 дітей і майже сотня відвідує дошкільні групи при закладі. Учні, хоча й відзначають, що йти доводиться пильним шляхом, та все ж налаштовані оптимістично. Можна так сказати, що це і трішки дає складнощі, і трішки не дає. Бо коли у нас зима, то по нашій дорозі ходити це неможливо. Тобто пил ще не найстрашніше. Да. А взагалі ось цей пил заважає, дихати складно чи? Та ні. Буваєш, кашляєш. Це дуже рідко. Значно більше за самих учнів, як розумієте, переймаються їх батьки. Стало очень плохо водить детей до школы, потому что, во-первых, что сейчас же соблюдается скоростной режим, когда все смотрят на камеру. А когда, во-первых, мусоровозы по 60 км в час и по лежачим полицейским, это не проблема. И много других машин, вот эти, что тоже 50 тонн щебня тоже. И вожу детей, железный забор, с под колес вылетают камушки, цокают. Хорошо, когда по забору, а если ждать, пока ребенку в глаз попадет. Шлях до школы по тротуару можно пройти, только если в противогазе. І в защитних очках, кажу, щоб камні не вилітали ні в глаза, ні в лоб. Дихати неможливо. Якщо стірку повісять на вулиці, то вона через 2 години буде просто чорна, білі речі. Треба сушити, виходить. Люди відзначають, від постійного сусідства із пилом, літаючими автами і, як наслідок, летючим камінням вже втомилися. І йти цим шляхом і жити поруч дедалі неприємніше. Все возможно, но не до такой степени, что взять, насыпать столько земли, если на то дело, камушек. А то в карьере, если уже дорога она существует, там для белазов, так брызать ее хоть водой. А тут же что делается? Сейчас жарко, сейчас стало и вот такое делается. Прямо ужас. Це ще маленькі машини, а то 30-тонники, 40-тонники. Дітям нема де заховатися цих машин. Оця пилюка сплошна. Нема слов. Такий ужас, ми в такому диму постійно. І дім прямо над дорогою, це невозможно ні двері відкрити, ні нічого, не вийти. Громада відзначає, намагались достукатись і до посадовців. Офіційної відповіді поки чекають, неофіційно чекають на дощ. Один чиновник сказав, каже, дощик пройде, нічого страшного, приб'є. Купувати на примхи природи люди, звісно, не бажають. І нині вимагають від чиновників перенаправити вантажний транспорт подалі від їх вулиці і від школи. Зробити так, як раніше, великі автомобілі, які раніше тут не ходили, пустити другими маршрутами. Вони раніше ходили понад путями кар'єрські, КТП мусоровози ходили мимо вагонного заводу. Наверно, останні років 5. Їздять багатотонки, їздять мусорки огромні, їздять з кар'єра машини, які возять щебінь, пісок, камінь, все на це. В домі все дрожить, це невозможно. Їде машина, як вагон, а то й більше з прицепом.
Як можна по такій дорозі і оці бідні діти? Єдине, що нам залишається, якщо не будуть прийняті міри, наші люди будуть виходити для грузового транспорту перекривати дорогу. Вже у департаменті ЖКГ нам підтвердили слова очільниці закладу про те, що дійсно належний ремонт автошляху заплановано на кінець літа-осінь. Але пообіцяли розглянути можливість до того часу перенаправити вантажний транспорт, зокрема і комунальний, з цієї ділянки шляху. Весна кличе. Вже традиційна весняна виставка котів минулими вихідними об'єднала всіх прихильників цих чотирилапих. До Кременчука приїхали пухнастики з Полтави, Світловодська, Знам'янки, аби, як завжди, показати себе та вразити вкотре своїх шанувальників яскравою та навіть незвичайною зовнішністю. Експозиція котячих, звісно, не могла пропустити і наша знімальна група. Почти мяукают. У них такое своеобразное курлыканье между мурчанием и мяуканьем. И они практически разговаривают. Вот с ними можно иногда могут даже огрызаться. Маємо зазначити своє знайомство із учасниками котячої експозиції. Ми не дарма розпочали саме із красенів породи мейн-кун. Цього разу їх різноманітність дійсно вражала та дивувала. Котя там только полтора месяца. У него такая нереальная мордочка, я его назвала Нео, как в «Матрице», потому что он в поведении, в своем внешнем виде совершенно нереальный. Мальчику 10 месяцев, мы его оставили себе. Во-первых, он яркий представитель своей породы. Он уже был у первых экспертов, ему ни единственного замечания нету, то есть, как для меня, он вообще идеальный. Справді, цих чотирилапих вважають одними з найбільших кішок в усьому світі. З'явилася порода у Сполучених Штатах Америки, а прародичкою нинішніх представників була кішка зі штату Мен. Мен-куна, переконані їх шанувальники, ні з ким не переплутаєш. Красиві рисячі вушка, глибокий погляд та великі розміри тварини – все це робить його особливим. Більше того, цього разу у Кременчуці вперше можна було побачити шестипалих мейн-кунів із незвичайними лапами-рукавичками. Це мейн-кун полідак. У нього є дополнительні пальчики на лапках. Це природна мутація. Значить, в одних істочниках пише, що кожен другий природний мейн-кун, в деяких пише, що 40% диких мейн-кунів мають ось такий ген. Отримати ось таку лапку можна тільки від батьків. Тобто через покоління не передається. Коти северні, сніг, для того, щоб було легше ходити по насту, природа от їм дала ще один палець. А це вже незмінний учасник таких виставок – таєць Зевс зі своїм потомством. Це наш Зевс, це його син Лавріс, як звичайно, да. А дівчинка? А вон наша мамка з новим потомством, да, все на місці. І ти пока папа до мами. Народжуються вони зовсім білесенькі пухнасті комочечки. Потім починають всі частини тіла, які подальше від корпуса, починають темнішати. У тайців окраси різні бувають, але всі поінтові. Тобто, в будь-якому випадку, два цвіти – основний колір і ті, що темніші. Оце в нас папа, це в нас шоколадний поінт. Мама, оце в нас поінт номер 33. Поряд із тайськими котами не менш активні бенгали. Щоправда, Оскар, так би мовити, на люди вийшов вперше, тому ще дещо не звик до надмірної уваги до своєї котячої персони. Ні, не хочу. Але вдома без людського товариства ці тварини просто не можуть, визнає у продовження господар плямистої бенгальської кішки. Бенгальська порода виведена около 60 років назад в Америці. Це скрестили азіатського леопардового кота з домашньою кошечкою із-за окраса. Шерсть у них коротенька, без подшерстка йде. Дуже вони ніжні, люблять побігати, попригати, активні дуже кошки. Дуже люблять увагу, тобто утром з ними, вони повністю всі з тобою. А ось для любителів більш спокійних тварин – шотландські кішки. Неабияк лагідні, розумні та врівноважені, переконує їх господарка. Это черепаховая на белом, такая вот маленькая девочка. Есть очень редкий окрас, это золотая шиншилла поинт, веслоухая. У нас вот есть девочка такая и два мальчика. Эта порода очень добрая, они хорошо ладят с людьми, они делают массаж, смотрят с нами телевизор, ходят за нами, приносят мячик, они очень любят играть с детьми.
Ну і зазначимо, що вже традиційно на таких виставках домашніх котів бачимо і тих, хто піклується вже про пухнастих безхатченків. Ми з цілею підтримати наших питомців, наших воспитанників. У кожного із наших волонтерів є ряд своїх животних, яким потрібна допомога, лічення, передержка. Тобто конкретно от займаємося непосередньо тим, що ізготовили хедмейд. Всі збори, всі средства, потрачені, виручені із продажі даної продукції, підуть на підтримання наших питомців. Кожна тварина, незалежно від породи чи походження, заслуговує на люблячу родину, переконані дівчата із волонтерської групи. В більшості своєму, да, это именно животные, которые остались в беде. Есть ряд животных, которых мы забрали из спецсервиса нашего городского, да, которым тоже нужно просто серьезное медикаментозное лечение в связи с тем, что действительно финансирование спецсервиса, скажем так, оно бюджетное, на все средств в принципе не хватает. Вот поэтому животными, которыми действительно есть перспектива найти семью, мы хотим им помочь восстановить здоровье и устроить в семье. Эльзочка, это ну, люди, которые, в принципе, подписаны на группу Facebook «Собаки и кошки Кременчуга», которую администратирует Марина Кожушка. Это самая печальная, наверное, из этого всего альбома история. Это животное, которое было найдено, ей подрезали уши. Вот. Да, ветеринаром было установлено, что это отрезано человеком, ножницы. Нет, именно отрезали, симметрично отрезано, и сразу же выкинули на улицу. Вот кошка находилась в стрессе, естественно, очень долго не могла довериться, но сейчас она, ну прекрасный, прекрасный вы ребенок. Да, мы ищем ей дом. Кожен волонтер, який бере на себе відповідальність вилікувати, адаптувати тварину до людини. Вона привчає в тому числі і до лотку. Наші всі тварини стерильні. Ми зацікавлені перш за все в тому, щоб популяція безхатніх тварин в нашому місті скорочувалася. І закликаєте до цього всіх? Закликаємо. Такі вони – коти та їх шанувальники. Тож усім чотирилапим добрих і турботливих рук. А навзаєм пухнастики неодмінно подарують вам купу любові та ніжності. Тобі котики подобаються? Білі. Білі. Ти вдома є котики? Так. Да. А за що ти любиш котів? Розкажи, які вони? Хороші. Хороші. На цьому в мене все. Щиро дякую за довіру та пропоную дізнатися, що прогнозують нам синоптики. Про це буквально за мить. Тепло, яскравої весни та натхнення усім. Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Вологість повітря посилиться, у більшості областей пройдуть дощі – від невеликих до помірних. 10 квітня на заході країни у Львові спостерігатимемо переважно хмарну погоду, проте будуть і прояснення. Без опадів термометри зафіксують від 4 до 12 градусів тепла. Якість та безпечність продукції перевірено. В категорії сир кисломолочний, мгарський, нежирний та 5% жирності торгової марки «Гармонія» пройшли перевірку незалежної системи контролю якості «Добрий знак». Із серця Полтавщини гармонію в кожен дім. І знову до синоптичних прогнозів. На півночі країни у Києві від самісінького ранку небо заполонять хмари. Сонце визиратиме зрідка. За прогнозами синоптиків, у столиці дощитиме. Температура повітря коливатиметься у межах від плюс 8 до плюс 17 градусів. Далі про погоду на півдні країни. В Одесі протягом усього дня утримуватиметься суцільна хмарність. Вдень розпочнеться дрібний дощ. Термометри зафіксують від 7 до 14 градусів тепла.
Хочеш водички – то пий корисну. В спеціалізованому магазині «Акваторія» кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашого будинку чи квартири. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Магазин «Акваторія» – чиста вода для кожної сім'ї. І про синоптичні реалії на сході країни. У Харкові очікуємо на хмарний з проясненнями, але доволі теплий день. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря прогріється до 21 градусу з позначкою «плюс». У центрі країни, а саме у Полтаві, попри ясний і сонячний ранок, день буде доволі хмарним. Але без опадів. На стовпчиках термометрів побачимо від 7 до 20 градусів вище нуля. Ідеальний десерт? Який він? Він піднімає настрій, дарує насолоду. Він зроблений з відбірної сировини. Це десерт від торгової марки «Гурман Фемелі». Скуштуйте та переконайтесь! Гурман Фемелі – солодка радість для тебе. Далі про погоду на 10 квітня у Кременчуці. Очікуємо на сонячну і теплу днину, але ближче до вечора підкрадуться дощові хмари. Ранок потішить нас ясним сонцем і майже безхмарним небом. Без опадів температура повітря становитиме від плюс 8 до плюс 12 градусів. Вдень спостерігатимемо мінливу хмарність. Стовпчики термометрів піднімуться до позначки плюс 20 градусів. У темний час доби хмар на небосхилі побільшає, можливий невеликий дощ. На термометрах побачимо плюс 15 градусів.